Добрий день! Вітаю вас на моєму каналі. Я мрію створити радіоаматорський супергетерогенний приймач з використанням електромеханічного фільтра на 500 кГц. Але хочу зробити його без вхідного підсилювача, щоб забезпечити мінімальні перехресні перешкоди. Тобто сигнал зі вхідного контуру буде одразу поступати на змішувач на зустрічно-паралельних перемикаючих діодах, а зі змішувача одразу на МФ. В такій конфігурації мені знадобиться підсилювач проміжної частоти з малим коефіцієнтом шуму і великим коефіцієнтом підсилення. Я хочу поділитися з вами розробкою такого підсилювача. Ця схема розроблена для забезпечення бездоганної повторюваності з застосуванням тільки двох дроселів L1 та L2, які забезпечують звуження шумової смуги. На відміну від традиційних паралельних контурів, я застосував послідовні контури. Підсилення за межами резонансу цих контурів завдяки негативному зворотньому зв'язку на емітерах транзисторів різко падає і за цими межами дорівнює усього 40 дБ, що й обумовлює звуження шумової смуги. А у смузі резонансу контури мають найменший опір за змінною напругою, який шунтує зворотній зв'язок, підвищуючи коефіцієнт підсилення транзистора. Схема заснована на підсилювачі постійного струму, охопленого негативним зворотнім зв'язком. Це обумовлює стабільність роботи схеми. Якщо вам цікаво, що буде далі, додивіться це відео до кінця. Не лякайтеся великій кількості транзисторів. Сам підсилювач утворений тільки трьома транзисторами Q1, Q2 та Q3. Q4 та Q5 – це емітерні повторювачі для узгодження великого вхідного опору МФ з низькоомним входом підсилювача і для узгодження високоомного виходу підсилювача з низькоомним опором змішувача на тих же зустрічно-паралельних діодах. На вході, звичайно, можливо обійтись і узгодженням на відведенні з МФ. Але у цьому випадку ми зменшимо амплітуду вхідного сигналу на вході підсилювача, що не є добре. Живиться підсилювач 5 вольтами. Коефіцієнт підсилювання досягає майже 100 дБ. Можливо і більше, але це вже може призвести до самозбудження. Чому я наполягаю на супергетерогенній схемі приймача? Тому що, на відміну від приймача прямого перетворення, сусідні радіостанції не попадуть у звуковий тракт зворотнім спектром сигналу. А дзеркальний канал в такому разі буде вище або нижче на 1 МГц від частоти прийому. Для усунення перевантаження змішувача після підсилювача в ньому передбачене регулювання підсилення резистором R13 у межах 40 дБ. При вхідному сигналі 1 мікровольт на виході підсилювача напруга дорівнює від 1,5 мВ до 160 мВ. Тобто сигнал від мінімуму до максимуму змінюється більше ніж у 100 разів резисторами R13 і R8. Аби перевірити роботу цього підсилювача на реальних радіоелементах, я спочатку спаяв, як я це називаю, павучка. Це для того, аби при потребі змінити якісь номінали резисторів для налаштування схеми по постійному струму. Але виявилось, що жодної корекції підсилювач не потребує, окрім налаштування контурів. Все одразу працювало, як і передбачено. Тільки не забудьте зашунтувати живлення схеми конденсатором К78 ємністю не менше 2,2 мікрофарад або імпортним електролітичним конденсатором 1000 мікрофарад, він менше за габаритами. Інакше великий коефіцієнт підсилення викличе самозбудження підсилювача.
Я узяв стандартні дроселі на 90 мікрогенрі з радянських телевізорів і підібрав ємність послідовних конденсаторів. Вона вийшла приблизно 1000 пікофарад. І тоді я його перезібрав вже у більш компактному вигляді за допомогою об'ємного навісного монтажу. Транзистори я використав радянські КТ-3102В і КТ-3102А в емітерних повторювачах. PNP-транзистор КТ-313. H21E транзисторів дорівнює від 220 до 475. Q1 має максимальне підсилення. Q2 H21E має більше 200. Q3 H21E має більше 400. Цим експериментом я ще раз довів, що емуляція електронної схеми на комп'ютері повністю співпадає з реальною схемою. На сьогодні це все, що я хотів вам розповісти. Якщо вам цікаво, що буде далі, чекаю вас на моєму каналі. Задавайте питання, пишіть відгуки. Я з задоволенням відповім усім бажаючим. До побачення.